Сили оборони України завдали удару по аеропорту поблизу тимчасово окупованого Бердянська сьогодні вночі. Про це повідомила Суспільному телефоном голова міської військової адміністрації Вікторія Галіціна. Перші вибухи місцеві почули орієнтовно у началі 3-го ранку, які тривали впродовж години. Після цих успішних влучань в сторону аеропорту активно рухались бригади швидких та рятувальників. Як зазначено на фейсбук-сторінці «Стратком ЗСУ», сили оборони влучили по гелікоптерах та обладнанню аеродрому.